Вступна кампанія добігає кінця. У вінницьких вишах задоволені. Абітурієнтів більше, ніж торік. Технікумам та училищам також немає на що жалітися. На робітничі спеціальності бажаючих на диво вдосталь. От тільки при працевлаштуванні виходить цікава колізія. Ринок праці не потребує нинішньої кількості дипломників, яких випускають вузи. І вони займають робочі місця вихованців профтехучилищ. Вадим Потатуєв продовжує. Спочатку отримати вишку, а потім думати про роботу. Популярна думка серед нинішніх абітурієнтів. Тож вчитись ідуть туди, де престижніше і цікавіше. Тут будуть поступати більша частина моїх друзів із попереднього навчального закладу. Ну, в принципі, тому я хочу поступити саме в цей навчальний заклад. Але я також подавав і в університет імені Богомольця, але, можна сказати, враження мене від нього не дуже аж серйознішим, дуже сильно хотіти туди поступити. Тут, наприклад, більш комунікабельні і дружелюбні в приймальній комісії. Є з ким поспілкуватися, не встигши приїхати, я вже обзавівся новими друзями. Взагалі класний навчальний заклад, і я хочу сюди поступити. Проблеми від такого підходу виникають, коли диплом вже на руках, а на одне робоче місце претендує десяток колишніх однокурсників. Сьогодні та орієнтація, щоб здобути тільки вищу освіту заради вищої освіти, вона себе не оправдовує. Це дуже шкодить сімейному бюджету. Батьки, не розуміючи, що документ про вищу освіту сьогодні ні про що не говорить, викидають великі гроші, а в кінцевому варіанті трапляються такі випадки, що вже випускники вищих навчальних закладів до нас приходять з проханням здобути первинну професійну освіту кваліфікованого робітника. Більше 60% вакансій в обласному центрі зайнятості – робітничі професії. Найбільше потрібні швачки, кухарі, будівельники та трактористи. Таких спеців вистачає, кажуть, у центрі зайнятості. Але зарплата, яка стоїть навпроти цих вакансій, не перевищує 1800 гривень. Не більше платять і менеджерам та бухгалтерам. Щоправда, це лише офіційні цифри. Менеджерам от у нас платять максимум 2000. Да? Тим же бухгалтерам платять теж 1700. Ну, можливо, це офіційна частина зарплати, от, як ви знаєте, що є ще й тіньова частина. Ну, про неї ми, на жаль, не знаємо, і її в вакансіях не вказує. Сьогодні в обласному центрі зайнятості на одну вакансію 19 безробітних. Аби не поповнювати цієї черги, фахівці центру радять абітурієнтам у виборі професії керуватись не покликом душі та модою, а потребами ринку праці. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».